Кожен з нас сам обирає, як прожити своє життя. Комусь подобається зрада, а комусь перемога. Особливий же захват викликають люди, які обирають повноцінне і щасливе життя, незважаючи на важкі випробування, які довелося пройти у житті. І часто їх можна зустріти на спартакіаді серед інвалідів. Праці – сила духу. Саме така проводилася в столиці цими вихідними під патронатом КМДА. У межах 12-го етапу розіграшу Кубка виклику у сьомому сезоні столичного проєкту «Здоровий киянин». Змагалися учасники у 6 видах спорту, таких як настільний теніс, шахи, шашки, армреслінг, бомбаскет та дартс. Переможці візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді в Ужгороді на початку вересня. Набувають більш внутрішнього такого духу, сміливості, да, і йдуть вперед до життя, вперед борються за своє щасливе життя, та як кожна з нас людина. Віра 16 кілограм, сьогодні я підняв 72, азарт бере, наприклад, по гірах вже один рік поучаствував. Вже на других вже стараюся трошки більше підняти. Так само і в дарті, бомбаскету. Ну, чоловіка заводить, заінтересовує.